День Святого Миколая в кабінеті президента. Володимир Зеленський здійснив бажання двох хлопців-сиріт і провів для них екскурсію у своєму офісі. Як це було, бачили мої колеги. Дорогий Володимир Олександрович, я Нікіта Балула, син полеглого героя, воїна Сергія. Я хотів би з вами зустрітися і задати вам два питання. Таке звернення Микита записав напередодні. Хлопець – сирота. Мати померла від раку, батько загинув в АТО. Сьогодні він із бабусею в кабінеті президента. Разом з ними Артем Кирилюк – теж сирота. Його батько також загинув на війні. Будь ласка. Тут на вранці. Хлопці приміряють на себе роль президента. Разом сідають у його крісло і розглядають фотографії та техніку. Скільки тобі років? Мені? Так, тобі. 9,5. 9,5? Ні, 8,5. Далі питання Руба. По-перше, коли з'являться європейські дороги в Україні? Президент не розгублюється, набирає номер прем'єр-міністра України Олексія Гончарука. І ти йому постав питання, наприклад. Ну як там в країні зараз? Ну як у вас в Україні? Дуже добре. А що ти, пан президент? Артем. Гончарук відповідає у властивій йому манері і отримує зауваження від президента. Ти знаєш, Олексій, діти почали засинати. Це схоже на казку таку на ніч. А скоро у нас будуть нормальні дороги? Наступне питання. Коли буде подолана корупція? На зв'язку голова СБУ. Корупція закінчиться тоді, коли ми всі разом захочемо, щоб вона закінчилася. Зустріч завершилася чаюванням. А ще президент подарував хлопцям гостинці. А воно що, в будь-якому управлінні? Володимир, я бачу, вон там пульт. Не залишив без уваги Володимир Зеленський і пластунів. Сьогодні вони привезли з Вифлеєму вогонь. Це символ любові та єднання. Ми дуже раді бути тут з дуже почесною місією передачі світла миру з Вифлеєму. Девіз скаутів та гайдів по всьому світу – робити світ краще кожного дня. Ми всі працюємо на благо нашої країни, і ми всі дійсно в серці з любов'ю заради таких, як ви. Ви дуже прекрасні, ви найкращі наші українці. І я вітаю вас всіх з Днем Святого Миколая і всіх діточок, всіх дітей України. Діти подякували президенту святковою піснею. Зеленський віддячив подарунками до свята. І подивися навколо, все має серце, мудрість і школа. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер.